лет вільняти цього Васильівки ми не виїдемо. Завод по производству сільськохозяйственної техніки. ЗСУ тут не було. Ну, значит, зараз іде евакуація обладнання. Ось його прилетів второй, і він ворота видавив туди. Ну, це третій, грубо говоря. Ось дивись, тут один на виліт. Ось дивись, вход. Ось виход. І опять вход. Це розбрасуватель мінеральних удобрень РМД-3000. Ну, виробники дзвонять давати техніку. Ось ми зараз збираємо культиватор. Бо люди просять, дайте. І там є половина оплачених, є неоплачених. Ну, люди просять, збирайте, ми відправляємо все, що можемо відправити, відправляємо людям. Ну, яка може бути продуктивність, як ми зараз робимо, а через час почнеться обстріл, і треба буде виїжджати відсюди. Що тепер робиться у нас? Спокійно собі робили, і горя не знали. Під лежачий камінь то вода не тече, працювати то треба, сім'ї кормити треба. Люди ж ждуть, чекають же ж техніку в полях, вони ж працювати потрібні. А хто ж буде працювати, якщо ми її не зробимо? Так що, як то так. Привіт, я осколки це... покажу багато. Да, там он лежить їх, да. Назбирали. Це те, що прилетіло, воно у нас сильне. Стой, какие. Вот бомба. Ще й номерний. Це був один чи декілька знають? Це по всій території. Ми ходили, прибирались під ноги, бо машини ще. Ми живемо своєю життю, блін. Аби вони нас не трогали, ми б ніколи не трогали, блін.